Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. До війни протестантський пастор у п'ятому поколінні Марк Сергеєв проповідував та молився зі сотнями молодих людей у Мелітополі Запорізької області. Батьки будували церкву. Одна із самих таких великих церков на, скажу так, не побоюсь сказати, на півдні України і переважно в Запорізькій області. Тобто у нас в піку було 1500 людей, 400 дітей кожну неділю збиралося. Велика недільна школа. Останні роки я був молодіжним пастором і служу молоді. Отак, кожну суботу мене збиралося служіння для молоді, для підлітків. От. І війна почалася для мелітопольців в перший день. Серед перших, до кого прийшла окупаційна влада у Мелітополі, вже на початку березня 2022 року були лідери християнських громад. Вони витягли мене на вулицю, кинули на бетон. Я так пролежав десь майже 30 хвилин. Старшого сина мого вони збудили прямо автоматом в лице. Скільки йому років? Йому було на той момент 9 років. Взяли мого тата, взяли мого брата, багато служителів з нашої церкви. І у нас була така дуже серйозна розмова. На той момент багатотисячні мітинги проходили в Мелітополі. Я пам'ятаю, десь я рахував з хлопцями, десь біля 7-6 тисяч людей вийшло в один день. Лягали під танки українці прямо в центрі Мелітополя, намагалися кричати «Ідіть додому». І вони чомусь вважали, що це саме протестанти почали. І татові моєму винесли такий, сказали, ти повинен їх зупинити. Тато каже, як я можу зупинити? Це звичайні вільні українці, вони люблять свою країну, тому не виходять. За словами Сергієва, зі 44 протестантських церков у Мелітополі не залишилося жодної. Поділитися своєю історією з американськими законодавцями українського пастора запросили на спеціальні слухання Гельсінської комісії у Конгресі США. Вони відібрали будівлю церкви, перед нею був великий 12-метровий хрест. Вони зрізали його і поставили там російський прапор. Нашу церкву вони використовують як концертний зал для своїх військових концертів. Дослідниця релігійних питань Університету штату Пенсильванія, професорка Кетрін Венер, каже, що російська влада на окупованих територіях особливо нещадно переслідує євангелістів. Переслідування євангелістів на окупованих територіях є особливо жорстокими, тому що релігійний плюралізм в Україні, який дозволяв процвітати протестантським громадам, суперечить ідеології «руского міра», що приходить з російською владою. Сенатор-республіканець Роджер Вікер зі штату Міссісіпі наголосив, що українських євангелістів переслідують не лише за віру. Їх також звинувачують у тому, що вони є американські агенти. Володимир Путін грає за своїми правилами. Всередині Росії він поширює брехню, що євангелісти – політичний інструмент США. А назовні він стверджує, що це Україна переслідує вірян. І, як сказали сьогодні свідки, йому вдалося переконати у цьому деякі вагомі і помітні голоси в Америці. Дедалі більше українських пасторів відвідують протестантські громади Америки і розповідають з перших вуст про ситуацію в Україні. Наталія Чурікова, Костянтин Голубчик, Максим Шульга, «Голос Америки».